Зараз поговоримо трохи про медичні послуги для внутрішньопереміщених осіб. З нами Руслан Романі, правовий аналітик благодійного фонду «Право на захист». Пане Руслане, доброго вам ранку. Вітаю. Власне, розкажіть нам про те, як людям, внутрішньопереміщеним особам, без декларацій отримати доступ до медичних послуг. Що для цього треба? Насамперед, якщо особі необхідно дізнатися, який сімейний лікар є вільний, з яким можна укласти декларацію, є декілька варіантів, щоб дізнатися це. Найпростіше, звичайно, що можна отримати рекомендації від своїх знайомих про те, який лікар їм, з яким можна укласти декларацію. Інші це варіанти – це завітати до найближчого закладу, де запитати, знову ж таки, в реєстратурі, який лікар є вільний, з яким можна укласти декларацію, які ще не досягли ліміту. Також можна дізнатися інформацію на сайті eHealth, де можна записатися на перший прийом до лікаря, побачити рейтинг його і відгуки про цього лікаря. Також можна скористатися дашбордом на офіційному сайті Національної служби здоров'я України, де, знову ж таки, можна побачити всіх перелік всіх лікарів в цьому медичному закладі, які вас цікавить, побачити кількість укладених декларацій, а також чи досяг цей лікар ліміту в деклараціях. Якщо говорити про які на даний час існують оптимальні обсяги для лікарів, це 1800 осіб на одного сімейного лікаря, тобто це кількість декларацій, які можна укласти з пацієнтами. 2000 осіб на одного лікаря-терапевта, 900 осіб на одного лікаря-педіатра. Обсяг цей може варіюватися і відрізнятися залежно від соціально-демографічних, інфраструктурних та інших особливостей території. Чи можемо сказати, що вимушено переміщені особи є в рівних правах, якщо йдеться про якість і відкритість надання до медичних послуг? Так, на мою думку, вони є зараз в рівних правах, знову ж таки, і лікарям забороняється відмовляти у прийнятті декларації на підставі, якщо, наприклад, є якесь захворювання, наприклад, в статі, віку, місця проживання, місця реєстрації, це на даний час є, це є заборона. Лікар може відмовити у прийнятті декларації, включаючи, наприклад, для внутрішньопереміщених осіб, лише у разі досягнення ліміту укладених цих декларацій. А якась статистика, яка може охопити кількість переміщених осіб, наскільки вони, власне, користаються своїми можливостями, чи вони всі отримали, наприклад, ті декларації з сімейними лікарями, чи вони так от просто в підвішеному стані залишаються? На даний момент конкретної цифри я не можу вам сказати, але розмова про те, що велика кількість внутрішньопереміщених осіб уклали декларації, так є, і вони знову ж таки отримують послуги на тому ж самому рівні, як і ті особи, які проживають на відповідних територіях. Наприклад, як щодо лікарів, які самі є, наприклад, вимушено переміщеними особами, чи вони також в цю всю структуру інкорпоровані, в цю всю історію, чи сам це навантаження десь там, де збільшилося сильно населення, бо десь це збільшилося драматично навіть, там у Львові фактично на третину збільшилося населення в пік. І це означало, що більше... сімейні лікарі в нормальних обставинах були так перевантажені, говорили про те, що в них велика кількість людей за ними закріплена, а тепер тих людей стає ще більше. Велика кількість лікарів, знову ж таки, переїхали на більш безпечніші території і там змогли влаштуватися в нові медичні заклади. І ми говоримо також про те, що зараз на даний час є можливість отримувати послуги для внутрішньопереміщених осіб, не перекладаючи декларацію. Тобто можна також отримати направлення від лікаря дистанційно, тобто зв'язавшись по телефону, там Viber, Telegram або інші можливості, де можна отримати направлення дистанційно. Якщо людина має статус внутрішньопереміщеної особи, але не має заключеної декларації, але потребує отримати якусь медичну послугу у зв'язку зі станом здоров'я, чи за відсутності цієї декларації, чи можуть якісь медичні заклади
потребувати плату з цієї людини за певні медичні послуги? Насамперед, на даний час вимоги про переукладення декларації для внутрішньо переміщених осіб немає, але ми, в свою чергу, завжди рекомендуємо, що приїхавши, наприклад, на нове місце проживання, рекомендуємо укласти декларацію, таким чином ви будете отримати повний спектр послуг. Це сам процес укладення декларації, він не забирає багато часу, тобто 5-10 хвилин, але знову ж таки ви отримаєте повний спектр послуг. У свою чергу, лікарні можуть встановлювати плату для певного виду послуг лише, якщо особа звертається без направлення. Що ж, зрозуміло. Дякую дуже за ці пояснення. Руслан Романів, правовий аналітик благодійного фонду «Право на захист», розповів нам про специфіку, як отримати якісну і своєчасну медичну допомогу для вимушено переміщених осіб, так званих ВПО, які стикаються, напевно, з таким питанням, ну, очевидно, що стикаються, зокрема, коли йдеться про можливість мати свого власного сімейного лікаря, який якнайкраще знає ваш стан здоров'я і може легко щось порекоментувати і діагностувати.